ось так, без страхування та під завивання сирен. Харківські таксисти розбирають уламки розбитої квартири. Трудно. Фізично і морально, особливо, коли знаходиш людей неживих. Або останки тіла, тоді просто розумієш, що це горе в сім'ї. Не завжди виходить їх витащити. Кажуть, тут під завалами залишається ще двоє загиблих. Їх врятувати не вдалося. А ось цей візок ще може комусь допомогти. Відвеземо або в медцентр, або в госадміністрацію. Кому воно треба, пускай заберуть, кому пригодиться. Та приходять допомагати не лише таксисти, а всі, хто може і живе неподалік. Пані Марина перепрошує за свою недосконалу українську, але... Щоб виразити свою признательність ЗСУ, країні, я от можу тільки так. Тут знищені руським міром будинки, попереджений парк, судьби. Ну, тут все наладимо, все відновимо, ніколи це не забудемо. У будівлі апеляційного суду та військової комендатури окупанти вдарили двічі ще 6 березня та розтрощили усі вулиці довкола. Тут навколо зруйнованої адміністративної будівлі ще багато житлових квартир. От, наприклад, у вікні досі залишається лежати кошка. Пліч-опліч з волонтерами від руського міра чистять вулиці Харкова і комунальники. Харкова, Ірина Антонюк. Єдині новини.